Вітаю вас. Це після мови на телеканалі СК1. Мене звати Ірина Степаненко. Найближчі 30 хвилин запрошую вас поговорити про проблеми атовців, усихання лісу, а також підготовку до чергової сесії обласної ради. У нас у студії голова Житомирської обласної ради Володимир Шерма. Добрий вечір. Добрий вечір. Спасибі, що ви з нами. Тож, зараз у розпалі літо. Ми стоїмо на порозі чергової сесії, 26 липня запланована вона. Які питання нині найгарячіше обговорюються в кулуарах, в комісіях? Насправді питань у нас дуже багато, вже є 58 питань, які будуть розглядатися. Я думаю, що ще до сесії будуть ще вноситися питання. Комісії у нас розпочинають роботу із вівторка, це буде у нас 17 липня. І от на комісіях будемо розглядати ці питання. Які питання? Питання різні, починаючи від програм різних, програми соціально-економічного розвитку, і закінчуючи кадровими питаннями, питаннями комунального майна, зміни в статутах і таке інше. Тобто господарські питання. Найцікавіше земельні і питання надр найболючіші, найчутливіші. Так, будуть і земельні питання. Є вже від Геонадр деякі подання на ті чи інші там родовища, тому, звичайно, на відповідних комісіях ми ці питання будемо теж розглядувати. Ну, але перед тим будемо ми їх і погоджувати, обговорювати із нашими активами, з активістами, з органами місцевої влади, об'єднаними територіальними громадами, районами, для того, щоб знайти узгоджене рішення по тому чи іншому питанню. Дипломатично, ви так відповідаєте, з Держгеонадрами дуже складні стосунки, держава в державі часто називають цю структуру. Наскільки вам вдається чути один одного? Наскільки враховуються інтереси громади місцевої? Чути, власне, в нас особливих контактів то і немає, насправді, бо то є такий, можливо, і держава держави десь. Вони надсилають, на них покладена функція проведення аукціонів, прийняття тих чи інших рішень. Вони тільки нам надсилають документи на погодження вже тих, хто до них дійшов, хто до них звернувся, і вони направляють до нас в обласну раду. Нещодавно у вас відбулася зустріч із ветеранами АТО. Цих зустрічей насправді було вже кілька останнім часом, але останнє стосувалося теж болючого питання житлового. Нині в військовому гарнізоні, за даними Михайла Забродського, на черзі стоїть 1400, майже 1400 військовослужбовців. Із цих майже півтори тисячі людей на першочерговій черзі 600. І позачергово мають отримати квартири, тобто на вчора 250 людей. Я знаю, що це питання житлове, квартирне, виноситься і на чергову сесію. Що може запропонувати область в цьому питанні, наскільки підтримує тут держава, яка обіцяла фактично хлопцям, які йшли на війну, це житло? Хочу сказати, так, питання насправді воно дуже і дуже непросте. Це ви говорите тільки за місто Житомир, назвали кількість так. Людей. А якщо говорити про всю область, то це більше 10 тисяч, і з кожним роком, і з кожним днем, вірніше, я думаю, що кількість таких людей аж до завершення війни, кількість таких людей, на жаль, буде збільшуватися. І тому зрозуміло, що говорити про обласний бюджет, який має закрити це питання, це просто нереально. Тому що, якщо ми говоримо сьогодні про квартиру, розуміємо, скільки вона сьогодні коштує, якщо називаємо там сьогодні 11 тисяч в області є цих людей, то зрозуміло, навіть із місцевим бюджетом і районів, і ОТГ, це сума дуже колосальна. Якщо говорити про державні програми, є державні програми, які покликані вирішувати в першу чергу тих пільгових категорій, які в першу чергу мають право. Це ми говоримо, на жаль, про загинувших наших хлопців, про сімей, які втратили годувальника. За останніх декілька років 110 чоловік отримали в нас уже ці квартири. У нас 65 мільйонів з державного бюджету було витрачено цих коштів. За два роки. За два роки, так. Якщо говорити про обласний бюджет, ми на попередній сесії приймали програму, так, вона була розрахована в першу чергу на бюджетників, це на медиків, на вчителів. Але потім на комісії соціально-економічного розвитку депутатами була внесена ця пропозиція додати і учасників антитерористичної операції, учасників, скажімо, бойових дій. Тому питання непросте, я озвучив яких, але ми будемо радитися і з депутатами. У нас була зустріч з атошниками, так, і ми їх проводимо регулярно. Я вже не один раз про це говорив, і проблема велика в тому, що сьогодні
багато атошних організацій, які між собою мають слабку координацію. От, і хотілося б, звичайно, щоб це була якась одна, там декілька, можливо, таких потужних організацій, тоді було простіше комунікувати з ними. Але ми намагаємося всіх чути і чуємо, і намагаємося на них реагувати. Тому я думаю, що вже на цих комісіях наших депутатських ми будемо розглядати це питання і будемо визначатися, що ми можемо зробити з обласного бюджету. Після того, вже, звичайно, коли ось департамент фінансів вже буде звіт за 6 місяців, будемо бачити, що робиться із перевиконанням обласного бюджету. Тобто на сьогодні ви навіть приблизної цифри не знаєте? Ну, приблизно це, я думаю, що може це нікому цікаво буде. Я думаю, за декілька днів ми будемо говорити вже про конкретну цифру. У квартирах. Ви згадували що про те, що є державна програма і є обласна. Як вони співфінансуються, доповнюють один одного? Якою мірою? В обласному поки що не закладено фінансування ніяк. Ми говоримо про програму, яка була прийнята на минулій сесії. Все фінансування поки що немає. От прийшли хлопці із проханням, якщо є програма, передбачити фінансування. От таке їхнє було звернення, прохання. Це буде вперше в обласній кишені, будемо шукати кошти на житло. Так, програма так. називається дуже широко. Так. Там і медики, і вчителі, так. і атовці. В умовах війни. Чи мають шанс ті дві категорії освітяни медиків отримати житло? Вони до того і не дуже отримали зараз. Так, але ми це зробили. Чому? Тому що, на жаль, сьогодні змушені ми констатувати, навіть в наших обласних комунальних закладах, лікувальних, ми відчуваємо певну проблему в медичних кадрах. І, звичайно, що ми не можемо цього допустити, і тому була ініційована і прийнята така програма для того, щоб можна було, є в нас такі сьогодні певні можливості десь будувати, є певні земельні ділянки, розглянути таку можливість і будувати житло саме для цих категорій. Але я ще раз говорю, що коли розглядалася програма на депутатській комісії з питань соціально-економічного розвитку, депутати внесли пропозицію додати і учасників антитерористичної операції. І все ж таки хочеться трошечки конкретики. Найближчу сесію передбачаються певні кошти, хоч приблизно на яку кількість квартир цього вистачить. Наскільки ця черга може зсунутися? Це кілька квартир, одиниці? Давайте ми дочекаємося комісії, коли ми будемо на комісіях обговорювати. Я думаю, на сесії, чи перед сесією, чи після сесії ми вже назвемо конкретні цифри. Як реагують місцеві громади на ці виклики? Чи знаходять у себе можливості будувати якесь пільгове житло чи інші локальні, можливо, програми, які вирішують? На жаль, ми і звертаємося, і говоримо про це, але я змушений констатувати, що сьогодні такої можливості у місцевих громад, за виключенням, можливо, міст обласного значення. Якщо говорити про районні центри, по-перше, важко запросити туди інвестора, який би зайшов і який би щось будував. Тому реально говорити, я б навіть і не говорив про те, що реальних можливостей немає. З якими ініціативами ви ходите? Зрозуміло, що усім безкоштовно, усім пільговикам, які мають право на це житло, безкоштовно дати його от сьогодні, на сьогодні неможливо. Але мають бути якісь здорові ініціативи, які пришвидшать, бо інакше ця черга ніколи не сунеться, люди просто не дочекаються за життя. Пільгові кредити, я не знаю, співфінансування, залучення інвесторів. Які ініціативи від вас надходять до Києва, можливо? Є різні варіанти. Вони невеликі, але от є в нас одна з таких програм, яка що стосується десь наших територій. Об'єднаних громад, там, районів, це є от така програма «Власний дім». Це реальна програма, можливо, вона така не дуже... Але я думаю, що, можливо, там і про неї не особливо знають, хоча і з головами, там, і керівниками районів, ОТГ ми постійно про це говоримо. Це реальна програма, яка діє у нас щороку. І от у цьому році ми вже 9 чоловік сімей скористалися можливістю відремонтувати, купити, побудувати житло. Нагадайте умови. Людина, яка проживає в сільській місцевості або в селищах, це не стосується міст. Має можливість отримати кредит під 3% там, на 20 років для будівництва, придбання або капітального ремонту свого житла. І сума обмежена? Сума кредиту. Три поверхи дім чи квартири? Звичайно, що ні. 300-400 тисяч людина може отримати для того, щоб вирішити свої побутові умови. І є досить звернень. Ми зараз заохочуємо наші райони, наші об'єднані громади, які підключаються до цього процесу.
часу і теж здають своє співфінансування. Ну і хочу сказати, на цій сесії ми теж будемо вносити пропозицію додати з обласного бюджету в цю програму коштів. Тобто це така реальна програма, якою можна скористатися, і наші учасники бойових дій теж можуть скористатися. Коли говоримо про ветеранів АТО, перше питання ключове – це, звичайно, здоров'я. Наскільки медикаментозно забезпечені сьогодні ті медичні заклади, які їх обслуговують? Ну, це питання на постійному контролі. Ми навіть, можливо, там 2 тижні назад проводили таку зустріч з нашими хлопцями, говорили про наш Бердичський госпіталь, який є, ну, одним з основних таких медичних закладів, який хлопці, ну, якщо можна таке слово вжити, люблять, їдуть туди з задоволенням, тому що там професійний колектив і люди знають, як надавати цю медичну допомогу. Ми обговорили це питання, у нас проблем. Сьогодні деяке питання там піднімалося по харчуванню, але щоб збільшити норму фінансування, але з медикаментами проблем немає. Якщо говорити про інші медичні заклади наші обласні, там теж для хлопців, ну, теж проблем я не знаю. Є, от піднімали там питання по районах, там про деякі забезпечення. Ну, проблема з рецептами є. Тут ми домовилися, і ми домовилися, що на цій сесії до Кабінету міністрів буде відповідне звернення підготовлене. Пане Володимире, ви згадали про ключовий військовий медичний заклад. Це шпиталь у Бердичеві. Коли дочекається той заклад такого суттєвого капітального ремонту? Ну, суттєво, якщо говорити, ми за останніх 2 роки 3,5, десь біля 4 мільйонів вже виділили з обласного бюджету туди коштів. Ми зробили 2 відділення, капітально відремонтували палати, коридори. В минулому році, наприкінці минулого року, як бальна відділення, ванни там відремонтували, відкривали це відділення, поміняли на одному корпусі, дах перекрили. І в цьому році ми на початку бюджетного року заложили, ну, майже 2 мільйони гривень на заміну системи опалення, заміну котла у цьому госпіталі. Тому говорити про те, так сталося, я не знаю чому, що попередні роки, мабуть, нічого не виділяли туди. Все зібралося в один клубок, і зараз от його треба вирішувати. Звичайно, за 1 рік ми цього не зробимо, але я думаю, якщо так ми будемо далі працювати, я думаю, за декілька років матеріально-технічна база і умови будуть задовільні. З приводу модернізації системи опалення, наскільки відомо, там суттєво здорожчав проєкт, більше мільйона, а потрібно додатково ці кошти в бюджеті ми області знайдуться? Вивчаємо, і ми обов'язково в цьому році замінимо котла. Зараз наш департамент адміністрації вивчає це все питання, буде експертиза відповідна, і ми обов'язково замінимо, тому що входити в наступну зиму з старим котлом ми там просто не можемо. Хлопці мерзнути не будуть, це вже добре. Так. З приводу іншого закладу реабілітаційного, відкриття якого анонсувалося керівниками області на 1 червня. Це реабілітаційний центр на базі вертебрологічного центру. Він досі не відкритий. Буде відкритий, в найближчий час він буде відкритий. Не можу я назвати конкретну дату, але я думаю, що це вже не місяці, це вже тижні, ну, там декілька тижнів. Липень, ну, серпень місяць, він буде відкритий. Але це буде насправді один з найкращих, а можна сказати, найкращий реабілітаційний центр в нашій державі. Який буде для хлопців так, з усієї країни? Так. Це вже буде конкурент ДНШам, чи це зовсім інше? Ні, ну, це зовсім інший напрямок, це зовсім інше. Ну, ДНШ в нас вже не є такий реабілітаційний центр. А це буде вже сучасним обладнанням, з фахівцями, це буде. Ну, я думаю, що ми вже наберіться терпіння, і ми побачимо всі. Якщо ми говоримо в блоці про проблеми ветеранів АТО, не можна згадати ще одне питання, це земельне. Те, що хлопцям справді пообіцяла держава на самому початку, те навіть про що вони не просили. Але сьогодні раз обіцяно, то вони питають, де? Це про землю. Що у нас із землею? Є різні історії, є гучні історії, коли хлопцям відмовляють без причин, коли скандалять громади. Як розв'язуєте ви ці конфлікти? Як радите діяти тим, хто отримав відмову, бач, некоректне ставлення?
Є величезна проблема з цим. Якщо говорити в цілому по області, дуже багато звернень, дуже багато заяв якраз до нашої служби відповідної. Але ви і моє особисте, і ставлення депутатів, і ставлення і навіть обласної державної адміністрації, ви теж чули не один раз, і відповідні заяви, і відповідні рішення навіть приймалися на сесії обласної ради. Який вихід я сьогодні бачу з цієї всієї ситуації, яка складається? Слава Богу, що є відповідне рішення уряду, і ми, і зараз землі об'єднаних територіальних громад передаються вже безпосередньо об'єднаним громадам. І сьогодні там, де це рішення, де вже земля передана, до кінця року воно практично буде більшістю завершено. Там уже проблем ніяких виникає. Там депутати вже об'єднаних територіальних громад приймають рішення, і слава Богу, що це вже рухається. Оце вихід такий я бачу із цієї ситуації. Тому що, на жаль, дуже складно працювати із земельним нашим управлінням. Ну, перейдемо до наступного нашого блоку. Питання дуже важливе для нашого регіону. Не помічає лише ледачі, той, хто не піднімає очі вгору, не бачить рудих сосен над собою. Зараз сезон відпусток, всі ми буваємо в лісах, хтось по ягоди, хтось по гриби, хтось на берег річки. Руді плями сосен свідчить про те, що сохне ліс. Про те, що сохне ліс, давно б'ють на сполох лісівники, а також екологи. Ми це порушили питання з вами в цій самій студії. Знову запитую вас, керівника області, знаю, що ви вивчали це питання. Чи є конкретні рішення станом на сьогодні? Тому що у нас щойно закінчився сезон тиші, який дуже боляче переживали ті ж лісівники. Тому що сезон тиші для лісоруба – це період розмноження для короїда, шкідника, який значною мірою підточує ці соснові насадження. А значить, та цифра, яку називали вони до сезону тиші, у 40 тисяч гектарів лісу на сьогоднішній день об'єктивно вже більша. Тож, що, яким фактажем володієте станом на сьогодні і які рішення приймаються на рівні області? Ну, що стосується мене як голови обласної ради, хочу сказати, що за минулий рік обласна рада приймала два рішення, два звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради щодо приведення в порядок або зміну правил санітарних рубок. На ці два звернення є дві відповіді. Одне, на перше звернення є відповідь Міністерства аграрної політики, на друге звернення є відповідь Комітету Агенції з питань лісового господарства і Міністерства екології та природних ресурсів. Які конкретних вони? Конкретних рішень, на жаль, немає. Відповідь така – розглянемо, врахуємо при розробці документів і до постанови Кабінету міністрів. На жаль, поки що це рішення не прийнято. Я вчора спілкувався із начальником управління лісових ресурсів Андрієм Борисовичем Куринським по цьому питанню. Як він висловився, сьогодні це питання вже почуто, слава Богу, в центральних органах влади нашої. Зрозуміло, що це питання не тільки Житомирщини, це питання всіх наших північних областей, там, де є сосна. І маю надію, велику надію, а навіть, я думаю, що, можливо, навіть і на цій сесії ми ще будемо радитися, якщо ще необхідно якісь звернення більш конкретні, такі, я думаю, що ми з лісівниками, нашими депутатами будемо радитися і, можливо, будемо приймати. Зовсім недавно, 21-23 червня, був форум органів місцевого самоврядування, яке організовували 4 області на території Карпат. От, вони розглядали ці питання, розглядали питання рубок і лісів в Карпатах. І там був присутній заступник голови агенції лісових ресурсів Бондар, де я вчергове підняв питання безпосередньо йому, коли були, і задавав це питання йому, заступника міністра. Ми домовилися знову зустрітися, знову обговорювати це все питання. Але ну, вже не можна далі обговорити, вже треба якісь дії, щоб були, тому що всі говоримо, а рішень... Послухайте, сезон тиші закінчено.
Тобто, вона для нас, для лісівників, було важливо ну, оперативне рішення, те, яке вони просили, дозволити їм проводити санітарні рубки навесні, не дати розмножитися активно. Вже розмножився. Тобто, гектари знову виросли. Зараз треба локалізувати цю проблему, тобто активно рубати. Що пропонуєте ви, як голова обласної ради, для вирішення цієї проблеми? Чи будуть виділятися якісь додаткові кошти, мобілізуватися додаткові сили? Треба, так розумію, і руки, мобілізувати, і техніка, рубати, і комусь. Для того, щоб рубати, треба змінити санітарні правила, щоб дати оперативно кількість. Вирішувати питання або в управлінні лісового господарства обласному, або директору лісгоспу на місцях, щоб він приймав рішення, щоб оці сроки були зжаті. А для цього треба змінити правила. Змінити може тільки Кабінет міністрів. Без того ми будемо далі працювати. Чи знаєте ви реальні втрати області? Ну, важко мені сказати, але це точно вже сотні мільйонів, а можливо вже і мільярди гривень зі слів начальника управління. Що пропонує керівник, головний лісівник? Як можна оперативно зараз локалізувати? Ну, добре, теоретично, припустимо, що Кабмін дає добро. Чи є у нас ресурс для того, щоб оперативно це зрубати, переробити, комусь реалізувати? Є ресурси, є можливості сьогодні у наших лісгоспів. Тільки треба змінити правила і все. Внутрішнього запиту на деревину різної якості у нас достатньо? Ну, наскільки я розумію, і вчора спілкувався, і сьогодні спілкувався з директорами, немає проблеми із реалізацією навіть цієї деревини. Скільки у нас переробників? Деревообробників в регіоні. Ну, це складне питання. Ми зараз знов-таки створили робочу групу, тому що бачите, проблема в тому, що навіть самі деревообробники, ну, я не говорю про великих, які там є, МДФ, там інші, а я говорю про дрібних переробників, вони самі по собі, кожен старається десь бути в стороні. Але разом з тим звертаються до обласної ради, прийміть рішення, прийміть звернення, дайте нам якусь квоту для переробки. Отут я і звертаюся якраз і до переробників, що вони мають самоорганізуватися, має бути створена асоціація переробників, має бути тут наведений певний лад. І я думаю, що ця робоча група, яку вчора я підписав розпорядження, разом з управлінням лісового господарства, ми проведемо таку зустріч, проведемо таку розмову із переробниками і переконаємо їх у тому, що вони мають оці такі організаційні моменти зробити для того, щоб можна було якось реагувати і на їхні запити, і десь їм допомагати, ну і відповідно від них чекати відповідної віддачі в вигляді податків, в вигляді, ну, інших кроків. Тут зрозуміло, зрубати є кому, куди подіти також, посадити. Треба також ресурс. Досі це все вирішували лісові господарства власними силами. Державної програми досі немає, ініціативи на рівні області якісь є з приводу того, аби збільшити кількість посадок, висадок нових росточків. Ну, всім у нас немає проблеми, і не в одному управлінні лісового господарства, не в облагролісі з цим проблеми немає. Скільки зрубали, і скільки треба зрубати, і скільки висадили? Ця цифра є у вас? Садять наші лісівники значно більше, ніж вони рубають. Значно більше садять. Але росте це 80 років, це сосна. Ну, так, так. Але той приріст, який щороку дає ліс, він дозволяє відновлювати ну, лісову продукцію. Мало у нас часу, кілька хвилин. Ви згадували вже про форум місцевого самоврядування, який проходив наприкінці червня у Карпатах. Розглядалися там три питання. Одне з них – можливості для підтримки регіонального та місцевого розвитку. Які висновки мають предметне значення для нашого регіону? Ви там були особисто, чули? Ну, хотів би сказати, що приємно мені було бути там насправді на тому форумі, хоч я вже сказав, що організаторами були 4 обласні ради – це Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська і Чернівці. Але було дуже приємно бути, тому що ну, половина уряду, міністрів було присутні на цьому форумі і приймало участь безпосередньо в тих дискусіях, які відбувалися. Звичайно, була в мене дискусія з міністром освіти Гриневич відносно профтехосвіти. Це стосується всієї області, не тільки нашої області, всієї України. От, і тому багато транспортне сполучення, те саме ліс, децентралізація, ці всі питання звучали там. Були озвучені певні проблеми, певні зауваження до тих чи інших питань, і тому Цікаві рецепти рішення. Одне з
Одна хвилина у нас. Не встигаємо тоді про рецепти рішення. В межах тоді підсумків все-таки, дуже коротко, по питанню монетизації пільг найбільш чутливому, якщо можна. Сьогодні ми зайшли, є постанова Кабміну, дуже нечітка, з однією цифрою, не менш 30 поїздок має відшкодовувати, на місцях мають. Є у нас ситуація з перевізниками непроста. Якщо можна, прокоментуйте, як голова обласної ради, ситуацію в цілому з монетизацією пільг на перевезення. Ну, я хотів би сказати, що в даній ситуації якраз десь Верховна Рада, знімаючи себе відповідальність, вона перекладає на місцеві органи влади і на самоврядування, і на виконавчу владу. Тому що в свій час було прийнято надзвичайно багато законів, які гарантують ті чи інші пільги, і сьогодні при тому наповненні бюджету, який він відбувається, звичайно, це все перекладається на місця. Тому тут треба сідати, говорити. Вчора у нас було чимало, 5 депутатів Верховної Ради, і які безпосередньо там із комітету, які я їм про ці речі говорив. Вони мають якось теж чути нас, а не тільки перекладати відповідальність на місця. Дякую. Знову без надії сподіваємось. Спасибі вам за сьогоднішню розмову. Дякую вам. У нас тоді був голова Житомирської обласної ради Володимир Ширма. Дякую, що ви з нами. Побачимось на СК. Приємного літа.